Кобзар для президента. Володимир Зеленський завітав на книжковий арсенал. На другий день роботи виставки, оточений натовпом, президент спілкувався з усіма охочими і не відмовляв у селфі. Роздивитися встиг лише кілька стендів з дитячою літературою, її і придбав на 300 гривень. Але й сам без книги не лишився. Зеленському подарували дорадянське видання Кобзаря Тараса Шевченка, а також почастували пряником і запропонували витягнути передбачення. Гроші. Що, подарунки? Так, це подарунок. Соромно так подарунок брати. Ми сподіваємося, власне, що воно вам буде до смаку. Дякую. Передбачення тягнути будете? Передбачення? Ні. Ну, прочитаємо потім. Обов'язково прочитайте. Пишуть, що будуть дострокові права.